батьки, педагоги. Ось уже закінчився навчальний рік. За цей час у нашому закладі відбулося багато цікавих та захоплюючих подій. Наші учні стали переможцями олімпіад та конкурсів, адже наш заклад багатий на талановитих учнів та креативних вчителів. Тож давайте згадаємо найкращі моменти нашого шкільного життя цього року. Наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В добрій любові тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. Добрій любові тут зростають малята. Жінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім – це моя Україна. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати кримські гори і Карпати, степ і пагорби, Дніпрові, і озера, і Діброгви, і Веселку, і Калину, Чорне море, і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоїна дощами, і як веде розумову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Як ти любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся. Щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я її люблю так дуже, як маму і тата. Коли у небі сонечко сміється, у полі, у лузі квіти розцвітають, тоді нас всіх із цим прекрасним святом, з ним захисту дітей завжди вітають.
Окремі слова привітання я хочу сказати нашим випускникам 22-го року. Випробування, які випадають на долю кожного покоління, звичайно, різні. У когось це була Чорнобильська катастрофа, у когось перед цим була війна в Афганістані, можливо, інші якісь негаразди падали на нашу землю. У цьому році, на жаль, на історію і на вашу біографію будуть накладатися військові події. Я хочу побажати вам, щоб ви були завжди оптимістичні, тому що життя не зупиняється. Ви майбутнє своїх батьків, ви майбутнє держави. І, звичайно, дуже хочеться, щоб ви найкращі риси нашого українського народу увібрали і демонстрували їх, щоб були впевнені в собі, щоб ви могли довести, що ви дійсно найкращі сини і дочки нашого народу. Я дуже хочу побажати вам здоров'я, я хочу побажати вам натхнення, впевненості, щастя і, звичайно, розуміння того, що в цьому житті ви теж маленькі такі виробники свого щастя, не чарівною паличкою, а власними руками, власним інтелектом. Ви можете зробити те чудо, те диво, яке будете нести через все життя. І це буде залежати від вас. Тому я вам бажаю бути впевненими і щасливими. З найкращими побажаннями від всього нашого колективу. Дякую. Любі мої діти, я пам'ятаю, як ви прийшли до мене зовсім малюками. І вже тоді я зрозуміла, які ви неймовірно розумні, добрі та цілеспрямовані. А сьогодні минуло 11 років, і ви готові продовжувати свій життєвий шлях. Випускник – це звучить гордо. Приймайте випробування з високо піднятою головою і ніколи не опускайте руки. Як би не було важко, насамперед пам'ятайте мудрі слова. Навіть після сильного дощу з'являється красива веселка. Життя складається не тільки з радісних моментів. Проте я вам бажаю щасливого життя, в якому переважатиме мир, веселощі та впевненість у завтрашньому дні. Дорогі випускники, я бажаю вам щасливої дороги та всіляких успіхів. Нехай всі ваші мрії стануть прекрасною реальністю, адже ви гідні всього найкращого. В добру путь! Дорогі діти, випускники, вітаю вас з завершенням навчального року. Але навчання не завершилось, попереду ще багато життєвих іспитів. Тож бажаю вам мирного неба, провести літо з користю, і нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Слава Україні! Первые учебники получены, все рюкзаки собраны и пришло время для торжественной линейки. Поздравить учеников пришли почетные гости. Всем удачи в жизни! Всем хорошо учиться, но учителям терпения, повышение заработной платы и надежды, у нас всех надежда на светлое будущее в нашей стране. После всех поздравлений первоклассники торжественно пообещали выполнять все школьные правила. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь увесь час, адже я прийшов до школи перший раз, перший клас. Не хвилюйтесь, мама, тато, буду знати я багато. Я ж бо вас не піду, в школу з радістю піду. По традиции, 11-классники передали ключ знаний самым маленьким ученикам. Ведь взрослым ребятам остался всего год до выпуска, а багаж знаний они уже получили. Пришло время садиться за парты, ведь первый звонок уже прозвенел. Школу не забыть никогда. Школа – это ваша семья. Учитесь старательно, друзья. И еще раз поздравляем с 1 сентября. Школа смотрит добрыми глазами и сияет взгляд от чистоты. Наполняет небо голосами, украшает красками холсты. За
сначала объяснила нам, что душа дороже серебра. Наша школа самая любимая, колыбель искусства и добра. Ты даришь звуки, ты даришь краски, и оживают детские сказки о классике до рок-н-ролла. Все дарит любимая школа. Любі мої діти, шановні випускники, випускниці, як швидко пролетіло 7 років нашого спільного класного життя, як швидко ви подорослішали. Я дуже щиро вдячна вам за ці роки, проведені разом із вами. Я сьогодні вітаю вас святом останнього дзвоника, закінченням школи, випуском 2022. Я хочу побажати вам миру, благополуччя, злагоди. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя, успіхів, натхнення, везіння, гарно скласти іспити і всього вам найкращого. Добру путь! Хочеться сказати, дивлячись на вас, ви такі дорослі вже, ви такі розумні, ви такі горді, ви такі красиві. У вас на початку тільки відкриваються нові великі горизонти. І хочеться побажати вам успіху побільше і мирного неба над головою, якого ми зараз всі прагнемо цього. Життя прожити, кажуть, не поле перейти. Тому будуть траплятися на вашому шляху і проблеми, і негаразди. Завжди пам'ятайте, що ви повинні залишатися людьми. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ми любимо вас, ми віримо в вас. Ми – ваша підтримка, а ви в майбутньому – наша опора. В добру путь. І нашим дітям, і нашим любим вчителям, яким ми дуже дякуємо за всі роки нашого знаходження в цій школі. Мирного неба, гарних учнів, процвітання нашій школі, щоб тут ніколи не закінчувалися гарні такі, як наші дітки, учні. Всього найкращого. До кращих часів ми маємо надію, що будемо зустрічатися і надалі з нашими дітьми, з нашими вчителями, приходити сюди у нашу, так скажемо, альма-матер. А зараз одне питання для всіх батьків. А як четверта школа? Саме найкраща. Ми її вибрали і два рази, значить вона гарна. Адже ми провели 11 років у найкращому закладі. Цей рік є дуже важливим для нас, 11-класників, адже у нас є дуже багато мрій та планів по закінченню школи. І незважаючи на війну, ми не опустимо руки, здобудемо мріяну професію і відбудуємо Україну. Дякуємо нашій директорці Ольді Михайлівні та всьому колективу за підтримку і віру в нас. Хочемо подякувати педагогам, які рік за роком вкладали в нас знання. Дякую бібліотекарю Надії Олександрівні за ранні та вчасно видані книги. Дякуємо нашим працівникам кухні за завжди смачні обіди. Та дякуємо нашим технічним працівникам за те, що наші кабінети були завжди ідеально чисті. Перемога буде за нами! Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду
співати. У небі літаю, замрію, життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні. Шановні батьки, діти, колеги, весь четвертий заклад ми закінчуємо в цьому році, звичайно, з величезним хвилюванням. І перші, і п'яті, і одинадцяті класи хвилюються, щоб цей рік став мирним, щоб у нас діти мали посмішки від того, що більше не потрібно ховатися в ПРУ, для того, щоб вони могли радіти, бігти за морозивом, для того, щоб вони могли гратися вільно. І, звичайно, дуже хочеться, щоб це літо для наших випускників було таким урожайним. Вони гарно поступили. Я хочу подякувати батькам за те, що вони виховали прекрасних дітей. Я хочу подякувати колегам за те, що вони дали можливість навчатися нашим дітям. І, звичайно, хочу подякувати нашим захисникам, в тому числі нашим випускникам, нашим батькам, які зараз зі зброєю в руках захищають нашу батьківщину. І я хочу, щоб це був дзвоник, який потім символічно означав, що все погано закінчилося і починається все тільки добре, світле, радісне і сонячне. З закінченням 2021-2022 навчального року. Вітаємо всіх!